Скільки саджанців підростає на цій ділянці, звичайній людині уявити досить важко. От працівники лісгоспів знають добре. Лісовий розсадник – це такі собі ясла головних лісоутворюючих порід. В цьому питомнику усього нараховується біля 1 300 000 саджанців різних. Це смерека, звичайно, бук, явір, клен, ялиця біла, кедр європейський. І тепер цього року ми тут посадили перший раз, що в цьому питомнику не росла туя. Три види туї – ялиця біла для озеленення і червоний дуб, і звичайний дуб. Десь насіння ще навіть не проросло. На інших ділянках саджанці вже майже готові до переселення. Від насінини до трирічного саджанця. Саме на цій ділянці площею понад 1 гектар вирощують майбутній лісопосадковий матеріал. Ось ця смерека, приміром, вже наступного року оселиться у місцевих лісах. Маленькі деревцята, так само як діти, потребують постійного догляду. Підживлення ґрунту, прополка. Роботи в розсаднику вистачає завжди. Окрім лісівників, працюють тут і сезонні робітники. В лісгоспі добре розуміють, щоб ліс у майбутньому був міцним та здоровим, такими ж мають бути і саджанці. Знаходиться на повному метрі, в одному знаходяться смереки, де до 18-20 штук саджанців, смереки. Потім ми, як ми її викопуємо, потім ми її ще пересортуємо. І школка залишається маленька, яка не має стандартний розмір, то ми її опять зашкульковуємо тут у питомнику, і вона ще рік доростає, а потім на другий рік вже викопуємо і вже її перевозимо в ліс для посадки лісу. Побачити в розсаднику можна і дійсно унікальну породу дерев – кедр європейський. Його насіння проростає протягом 3 років. Цих дерев на Україні не так багато, і вони знаходяться під охороною. Чим ця порода цікава? В Закарпатті у природньому середовищі кедр зростає тільки на території кедринського пласського лісництва. Унікальна у всіх відношеннях порода. Ну, порода інтродуцент, вона не від нас. Це перше питання. Друге, ця порода у природньому середовищі росте на великих висотах, на 1200 метрів над рівнем моря. Порода дуже вибаглива, вона росте на скелях, вона хоч де рости не буде. Так само, як саджанцям, велику увагу лісівники приділяють і самому насінню. Його отримують з шишок, які збирають зазвичай восени взимку, залежно від породи дерева. Прямо з-під порід дерев, яке збирається, сюди закладається для того, щоб висушити його і привести до тої готовності, щоб з нього можна вибивати насіння. На дерев'яних стелажах шишки сушать. Відповідну температуру тут підтримують за допомогою печі. Далі на них чекає наступна процедура. Це називається вертушка, у яку закладаються шишки для того, щоб вибити з них насіння. Закладаються як смерикові, так і кедрові, так і різних порід для того, щоб вибити отак. Заклали туди, крутимо і вибиваємо насіння. Насіння падає у тазик. Зберігати насіння також потрібно відповідно до певних норм та стандартів. Потім зважуємо по кількості, щоб чітко знати, скільки у нас є продукції, засипаємо у скляничні бутлі, закриваємо, щоб не поступила влага до насіння. 1000 насінин ялини важить всього лише 5 грамів, та через роки вони перетворяться на майбутній ліс. Цьому передує щоденна та клопітка праця лісівників. Це люди, які постійно працюють в лісі, які створюють красиві Карпати, щоб вони були зеленими. І я думаю, що є що показати і треба, щоб громадськість знала, що є робота і ліс не тільки рубають, а як він народжується – від насінини до рубки. Заохочують працівники лісгоспів до роботи з відновлення лісів і підростаюче покоління. Учнівська молодь залюбки бере участь у різноманітних акціях. Одна з них – майбутнє лісу у твоїх руках. Тим, що там чисте повітря, там ще багато є тварин. Подобається допомагати лісові, дуже подобається тут саджати, тому що потім добре приходити в ліс і проводити тут багато часу. Мені подобається ліс, тут повно дерев, звірят. І мені теж він подобається, бо тут свіже повітря, тут можна відпочивати. 5000 саджанців на гектар. Така кількість дерев на одиницю площі оптимальна. От породи обирають відповідно до проекту майбутньої лісопосадки, який затверджують науковці. Урочище Сурдук на території кедринського лісництва цьогоріч для заліснення також обрали не випадково. На цій всій площі, що ви бачите, є частина ділянок головного користування і частина суцільно-санітарних рубок, які були пошкоджені внаслідок вітрів і внаслідок техногенних катастроф. Ну, наприклад, знизився рівень ґрунтових вод і внаслідок цього почалося масове висихання ялини. Це є вологий буково-ялицевий суялинник, тип лісу, і відповідно до цього тут ми вводимо у насадження основні лісоутворюючі породи, а саме
ялина, ну це смерека карпатська, ялиця біла і бук-бук звичайний. З допомогою школярів лісівники зі своєю місією справились досить швидко. Діти ж, окрім задоволення, отримали ще й заохочення. Ну і, звичайно, не обійшлося без нагород, відзнак та медалей. Працівники лісництв переконані, ці діти будуть любити та берегти природу і цілком імовірно у дорослому віці оберуть професію лісівника.